Thank you.
сіяла величим світлом вища радість, котра може завоювати людини повністю. Це радість творчості. Музика виконана, чарівна квітка виконує Вероніка Шубович. Я сплю той млюхи, не хвітку, і на
Então, come on.
так, можна заперечити, що мало чого є у світі настільки ж недотримково, ніж слова, чи то на папері, чи на камені. Поезія подібна властивостями до алмазу, але немає й його твердості. Поезія – це той дикий струмок, що витікає з надр душі твоєї, це мрії, утлумачені думок, що з вірою вселяються в надію. Поезія – це струни відчуттів, це музика вселенської любові. Поезія – це скарб усіх віків, це діамант величиною слову. Поезії Квене Суїст Джена Кугере. Калинюк Вікторія. Oh,